Президент України сьогодні розпочав робочий візит до Німеччини. Головна мета – участь у Мюнхенській конференції з безпеки. Це один із найважливіших майданчиків у світі для обговорення політичних питань. Але цього разу, окрім офіційних представників нашої держави, в Мюнхені очікуються також і інші українські топ-політики. Хто саме, знає Тетяна Лагунова. Наймасштабніша та найважливіша – так проанонсував цьогорічну конференцію її незмінний керівник Вольфганг Ішингер. І якщо ефективність форуму можна буде оцінити тільки після його завершення, то розмах уже б'є рекорди. До Мюнхена приїхали 600 гостей – президенти, прем'єри, голови міжнародних організацій, міністри закордонних справ і оборони, експерти. Щоправда, були і відмови. Буквально в останню хвилину свій візит скасував французький президент Макрон, а його спільний виступ з канцлером Німеччини Меркель мав продемонструвати єдність Європи. Відмовився і ізраїльський лідер Нетаньяху, натомість він поїхав на безпекову конференцію у Польщу. Втім, організатори форуму у Мюнхені не бачать у цьому проблеми. Мовляв, вони розуміють, що політики такого рангу можуть міняти свої плани. Тим більше, що на низьке представництво Мюнхен поскаржитися не може. Для того, щоб охороняти усіх делегатів, Баварія цього року виділила 4,5 тисячі поліцейських. Цього року у нас більше високих гостей, ніж завжди. Більше прем'єрів, президентів, а отже і жорсткіші заходи безпеки. Тільки готелів, де вони житимуть, 10, і всі треба охороняти. Якщо говорити про теми, то цього року це суміш з класичних, як то Брекзіт, майбутнє НАТО і ЄС, міграційна криза, Сирія, ситуація на сході України, нові санкції проти Росії, так і нових тем, к приміру, клімат і безпека. Говоритимуть про все, що може зробити світ безпечнішим. Журналістам навіть подарували символічний сувенір – пазли, які нелегко скласти. Мабуть, щоб наочно продемонструвати, як важко навести лад у міжнародних відносинах. Не зараз, а протягом останнього часу у глобальному порядку з'явились тріщини. Можна сформулювати і більш драматично. Глобальний порядок порушено. Він уже не ґрунтується на сильних інституціях і системі правил, які усі приймають. Українські політики теж в Мюнхені, як і щороку, десант солідний. На конференцію приїхали президент, його суперники на майбутніх виборах, міністр закордонних справ, депутати. У Петра Порошенка низка двосторонніх зустрічей, зокрема, з генсеком НАТО і віцепрезидентом США. Він виступатиме і на самій конференції, говоритиме про втручання Росії в українські вибори. А завтра в Мюнхені відбудеться вже традиційний український ланч, який проводить фонд Віктора Пінчука. Там дискутуватимуть кандидати у президенти Юлія Тимошенко і Анатолій Гриценко. Тетяна Лугунова, Геннадій Анікєєнко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».